За допомогою спеціального пристрою Данило Мігачов підіймає автомобіль для огляду. Це машина наших воєнних. Він заїхав на ремонт, діагностика ходової. Зараз я продіагностую, що тут поламано, і буду далі виправляти це. Цю машину до автомайстерні привіз військовий. Її для бійця відремонтують безплатно. Я її сьогодні привіз, договорився зарані. Приїхав до хлопців. Це мої знайомі, вони завжди допомагали, а зараз вони допомагають і моїм знайомим, тепер бойовим товаришам. Щоб усунути несправність, каже автомеханік, потрібно менше години. Ходова частина несправність за те, що їздять по там не зовсім по дорогам якісним. Людина приїхала з стуком в передньому лівому колесі і знайшов, що це стійка стабілізатора. Зараз будемо робити, і наш захисник поїде на справній машині. Безплатно ремонтують автомобілі для військових у цій майстерні з початку повномасштабної війни, розповідає власник Андрій Грига. Найбільше, каже, потребують оливу та запчастини. Ремонтуємо машини Збройних сил, ремонтуємо автомобілі територіальної оборони, волонтерів, ну і біженців. Дивимося, знаходимо причину, оголошуємо власнику і намагаємося якось разом знайти запчастини. Деякі придбаємо за свої кошти, деякі волонтери нам привозять, деякі зі своїми запчастинами приїжджають. На ремонт одного автомобіля витрачають від години до тижня. Найчастіше це поломки ходової частини, каже Андрій Грига. Багато машин до нас приходить з волонтерів, які відправляють на фронт. І це більшість з них – це автомобілі, які передають із-за кордону. Стан їхній не зовсім задовільний, тому що машини передають не зовсім нові, скажімо так. За словами Андрія Григи, із 24 лютого полагодили щонайменше 2 десятки машин. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.